Вітаємо з України. 127-й день російської агресії і 127-й день відкритий тримає інформаційний фронт. У студії Валерія Майна і про головне на цю годину – далі. Окупанти знову обстріляли Зеленодольську громаду у Криворізькому районі. З реактивної системи залпового вогню «Торнадо» вдарили по фермерському господарству. Через це зайнявся склад, де зберігалося 40 тонн зерна. Пожежу загасили, але будівля знищена вщент. На місці працювали 10 вогнеборців та 2 пожежно-рятувальні машини. Крім того, зі ствольної артилерії рашисти вкотре накрили велику костромку. Влучив в аграрне підприємство, це склад сільгосптехнікою. Там було масштабне загорання, рятувальники його ліквідували. До роботи залучалось 15 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. У селі є пошкодження житла. На щастя, люди ніде не постраждали. Крім того, у Зеленодольській громаді також пошкоджені комунальний заклад та дачні будівлі в кооперативі «Отдих». Зеленодольський міський голова Дмитро Невеселий зазначив, через високу вірогідність обстрілів місцевим заборонено відвідувати паркову зону, пляжі та дачні кооперативи. Та порадив безкрайньої необхідності не пересуватись вулицями. Це був приліт крилатої ракети, яка вдарила по дачному кооперативу. Слава Господу Богу, ніхто не постраждав, хоча на оцій дачній ділянці працювала жінка, але її тільки травмувало уламками, не уламками, а кусками глини. Можна сказати, що пощастило. Увага, повітряна тривога, всі в укриття. У службі порятунку Дніпропетровщини наполегливо закликають не ігнорувати сирени. Там наголошують, війна триває 5-й місяць, і всім давно зрозуміло – рашистам байдуже, куди стріляти. Вони цинічно і цілеспрямовано гатять по житлових будинках, торговельних центрах, складах сільгоспродукції, скидають бомби на театри, вищі та СТО. Ворог виснажує, залякує і робить усе, щоб деморалізувати українців. Однак, попри це, багато людей нехтують сигналами повітряної тривоги і таким чином наражають себе на небезпеку. Тому в ДСНС вкотре наголошують, не варто ігнорувати сирени. Та додають, зараз вони тестують нову систему оповіщення. Вона мотивуватиме громадян до правильних рішень про сигналі повітряна тривога. Нова система буде чіткішою та транслюватиметься через різні канали, не лише телефон. Для тих, хто ігноруватиме правила, запроваджуватимуться жорсткіші покарання. Насамперед, це стосується громадських закладів, які не дотримуватимуться норм та вимог, коли лунає тривога. 4 новенькі автівки для фронту. У Дніпрі благодійна організація «Волонтерський центр «Схід» передала на Луганщину джипи та пікапи, які привезли з Європи. Їх закупили разом з Київською школою економіки спеціально для Збройних сил України. Тепер наші бійці зможуть не тільки перевозити цим транспортом вантажі, але й використовувати машини як бойові, каже голова Луганської військової адміністрації Сергій Гайдай. Він особисто переїхав до Дніпра. Автомобілі, на жаль, це дуже розхідний матеріал на війні, вони довго не живуть. Автівки, ну, може і місяць проїздити, а можуть і 2 дні, тому що, ну, щільність вогню в Луганській, Донецькій області не можна порівнювати з будь-якою іншою областю в Україні. У благодійній організації кажуть, завдяки спільному проєкту з Київською школою економіки до кінця літа планують передати ще 60 пікапів та джипів для української армії. Хочу звернутися до народу України, до підприємств, з проханням приєднуватись до нас, долучатися до нашої програми, тому що і 60 автомобілів – це, на жаль, не та цифра, яка потрібна нашим воїнам сьогодні. Їх потрібно 600. Гра за донат. У Києві 10-річна чемпіонка світу з шашок Валерія Єгорова збирає кошти на допомогу ЗСУ. Дівчинка розмістилася з шашками просто на узбіччі однієї з столичних вулиць і пропонує всім охочим зіграти з нею за будь-яку суму, хоча б і 1 гривню. За годину гри з перехожими мала назбирала 1200 гривень для української армії. Деякі гравці до Валерії приходять повторно, хтось кладе гроші просто так, не граючи. А 8-річний хлопчик зіграв 4 партії. Дуже хотів виграти, але проти чемпіонки шансів не мав. А хто переможе Валерію, та обіцяє партію безкоштовно.
Вулиці Азовсталі та героїв-рятувальників у Дніпрі продовжують дерусифікувати топоніми. Під час останньої сесії міськради перейменували ще понад два десятки вулиць, чиї назви були пов'язані з країною-терористкою. З початку війни нові назви отримали вже більш ніж 70 вулиць. Відкритий запускає цикл сюжетів про перейменування топонімів у Дніпрі. Про історичний аспект та чи додасть це клопоту дніпрянам, дізнавалася Анастасія Вільхова. Перші перейменування в Дніпрі стартували у 2015 році, надихнув Євромайдан. Тоді змінили назву 259 вулиць, провулків, проспектів, площ, парків та скверів. Наразі дерусифікація. Нові топоніми обирають на честь українських героїв, знакових місць цієї війни та діячів, які мають важливе місце насамперед в історії Дніпра. У 2015-му Дніпро попрощався з вулицею Комсомольською, сквером Ілліча, провулками братів Трофімових та Дзержинського. Їх перейменували за законом про декомунізацію. Ці типові для СРСР назви відображали радянщину. В радянські часи до Другої світової війни йшла масова така більшовизація і комунізація. Навіть якщо вулиці не мали якогось антирадянського сенсу, їх перейменовували у радянський лад. Так, щоб створити свою радянську пропаганду, яка просякала повністю суспільство від радіо, кіно, так і до назви топонімів, так назви вулиць. Та свого часу зросіщували не тільки назви вулиць, а цілих житлових кварталів. Засновувалось багато нових вулиць, будувалося багато нових кварталів. І дуже часто до складів цих комісій, які вибирали назви вулиць, не входили якісь експерти, спеціалісти. Та подекуди не входили люди, які історично проживали на території міста. Це могли бути люди, члени комуністичної партії, які тільки там декілька років сюди переселилися, почали працювати на заводах, але партія їм довіряла. І тому вони вибирали просто назви, так би мовити, за рознарядкою. І якщо раніше то були рандомні назви, тепер же нові топоніми пов'язані з історією території або українськими митцями, захисниками та містами-героями. Місто має почати говорити про себе через назви вулиць. А навіть якщо це досить дивно може виглядати для тих, хто на них живе, але більша частина нових назв – це місто, яке каже про себе. Події сучасної війни. Ну, власне, старт дали подання з приводу присвоєння назв 25-ї і 93-ї бригади. Понад 70 вулиць у Дніпрі вже змінили свою назву. Тепер на адресниках, документах та довідках про проживання ніякої радянщини. Та вносити зміни в документи на будинок чи квартиру не потрібно, наголошують у департаменті правозабезпечення Дніпровської міськради. Це не зобов'язує змінювати місце реєстрації, місце мешкання, а це не зобов'язує вносити зміни в документи, що стосуються права власності на об'єкти нерухомого майна. А звісно, за власним бажанням особа може звернутися до відповідних органів, щоб внести відповідні зміни, але такі зміни вносяться автоматично. У робочій групі міської комісії з топонімізмів наголошують, у планах на наступні два роки перейменувати ще майже 400 вулиць. Адресники змінених вулиць з'являтимуться поволі. Це вже мають робити самі мешканці, керуючі компанії ОСББ та ЖБК. Анастасія Вільхова, Ярослав Засоба, Влад Смичков, Open News, телеканал «Відкритий». Жодних московських, бурятських та інших рашистських назв позбавляються від російських топонімів і в Кривому Розі. Там планують перейменувати 193 вулиці, пов'язані з Арефією. У військовій адміністрації Кривого Рогу зазначають, цей перелік сформували місцеві керівники, активісти, вчені та краєзнавці. Замість російських назв з'являться вулиці, сквери та площі на честь військових частин, які захищають рідний край героїв України. Видатних українських та іноземних діячів, міст та традицій українського народу. А ще у Кривому Розі ймовірна поява вулиці Джо Байдена, Бориса Джонсона, Вікторії Спарц та Джавелінів. Перейменування займе щонайменше 2 місяці. На цьому в мене все. Більше новин та читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Дякуємо, що продовжуєте дивитись «Відкритий». Ми мужня країна, Україна.